Шаливі оплески, сльози та крики радості. Так 23 роки тому депутати затвердили основний документ України – Конституцію. 161 стаття, 2000 зауважень та поправок, 4 дні роздумів і депутати затвердили роботу цілого пленарного тижня. Ми плакали, як діти. І то було настільки велично, настільки душевно, що ми довго не могли від того відійти. Впродовж цієї ночі народжувалася нова Конституція Незалежної України. Я щиро вітаю усіх українців, і тих, що в Україні мешкають, і тих, що мешкають в цілому світі. Я навіть не знаю, що казати, бо я приголомшений. Це без сумніву великий день. Це день, який увійде в історію. Без сумніву, цей день увійшов в історію. 28 червня в Україні державне свято. Жителі Закарпаття переконують, цей день для них напрочуд важливий. Незважаючи, який фах освоїла людина в житті, Конституцію, кажуть, повинен знати кожен. Право волевиявлення, обов'язки громадян сплачувати податки. Владою в Україні є народ. Це найголовніша стаття в Конституції, яку повинен знати кожен громадянин нашої держави. Єдиною мовою в державі є українська. Особа має право не надавати докази проти себе, проти своєї сім'ї і проти осіб близьких. Я пам'ятаю більшість статей Конституції, але найбільше я ціную ту, яка забезпечує право дітей на освіту, на відпочинок, на повноцінне життя. Україна є незалежною, суверенною, соборною державою. В Ужгороді ж урочисто відзначили 23-ю річницю Конституції та 74-ту річницю входження Закарпаття до складу України. Під мелодійний супровід Закарпатського народного хору керівники області, небайдужі жителі краю поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку.